На Миколаївській трасі протестували прилади контролю руху трука. Попри попередження, відкрите місце контролю та ввімкнені проблискові маячки на машині поліцейських, за 4 години піймали більше півсотні порушників. Поки не штрафували, лише попереджали, але за 5 днів порушникам доведеться платити гроші. Подивіться, будь ласка, згідно приладу. На Миколаївщині тестують новий радар. Американський лазерний пристрій трукам простий у використанні. Чітко фотографує модель і номер автопорушника. А ще прилад захищений від втручання. Цей прилад неможливо обманути. Якщо він захопив автомобіль, правопорушник на приціл, то вже відбувається автоматична фіксація наступного, тобто правопорушення. Про відеофіксацію попереджає спеціальний знак, а патрульні мають стояти біля службового авто з увімкнутими синіми маячками. Тож у водіїв є час пригальмувати. Цього разу прилад випробували у селі Нечаяне. Тут швидкість обмежена і радар налаштували на 70 км за годину. Та за перші 4 години патрульні зафіксували понад півсотні порушень. Водії зізнаються, відвикли контролювати швидкість і схвалюють новацію. Нормально, правильно, щоб були. Щоб скорість не превышали. Це менше буде дорожніх транспортних происшествий. Це раз. Житті людей будуть збережені. Поки на Миколаївщині працює лише один трукам. До кінця місяця область отримує ще кілька приладів. Загалом в Україні їх використовуватимуть на 21 трасі. Велика є різниця попасти в дорожню транспортну пригоду, рухаючись на автомобілі зі швидкістю 50 км за годину, чи навіть тут 90-110. За перевищення швидкості порушників поки лише попереджають. Не порушуйте, будь ласка, швидкість. Будьте обережні, обачні. А вже з 15 жовтня любителів гонщиків чекатимуть штрафи. Перший за перевищення швидкості – 255 гривень. Другий і наступні – вдвічі більше. Оплатити можна буде на місці. У патрулях є спеціальні термінали. Олена Горячева, Даниїл Сліж, Факти, ICTV.